працювали над ним працівники державного підприємства «Антоно» близько року. Зокрема, з лютого вони почали встановлювати окремі частини конструкції. Також сьогодні, кажуть, вони вже завершені. Тобто, фактично, планер літака зібраний і говорять, що він має, звичайно, суттєві переваги, зокрема, і в ціні, і в швидкості, і в піднятті на висоту, і в своїх можливостях. Виконували його конструктори на замовлення Національної поліції Перу. Кажуть, туди дістатися він зможе після того, як отримає сертифікат, після випробувань. Станеться це приблизно на початку 2021 року. Сьогодні на презентації для журналістів були присутні президент державного підприємства Антонов, а також працівники, власне, які займалися розробкою цього, власне, роботою над цим літаком, а також зазначили, що роботи тривали у складних умовах, адже вони уповільнилися через пандемію, деякі процеси були ускладнені, однак вони, працівники державного підприємства, говорять, що упорюються і контракт виконують вчасно. Крім того, ми запитали у президента державного підприємства Антонов щодо можливого, власне, збирання такого літака для потреб українських саме, а також розвитку замовлень пасажирських саме авіаперевезень в контексті створення національного авіаперевізника. І давайте послухаємо пряму мову.